Это что такое? Адоби. Хорошо. У мене п'ятеро дітей, і я зразу не обращала внимання, що вона не дочуває, тому що я кличу одного, обращаються всі. Чаще всего это поздние выявленные внутренние отиты. Родители на это не обращают внимания и поздно обращаются к врачу, когда уже у ребенка есть нарушение слуха. Тоді попросили допомоги в Ріната Ахметова. І він допоміг нам в цьому з цими слуховими апаратами, бо якби я б сама не змогла купити дитині цих апаратів. Голосно?